Станом на зараз конденсаційні котли – найбільш популярний та прогресивний вид опалювального обладнання. В Україні конденсаційники набирають все більшого розповсюдження. Сьогодні ми розглянемо котел Vitadens 050W від Viessmann. Я знаходжусь в Академії Viessmann в гостях у технічного фахівця Олега Менжинського, і він погодився відповісти на всі наші питання. Олег, доброго дня. Доброго дня. Як давно на ринку представлена модель Vitadens 050W? Даний котел представлений на ринку України з 2018 року. До цього часу серед спеціалістів та фахівців була популярна попередня модель. Так, вірно. Даний котел вже давно на ринку і доволі поширений. Тому при розробці був врахований попередній досвід і збережено все найкраще. Хотілося б дізнатися, що змінилося. Давайте досліджувати. Я так розумію, що оце нова модель. Помітно? Ну так, панель керування має більш сучасний вигляд. Так, дійсно, зовнішній вигляд – це перше, на що звертаєш увагу. Нове матове біле покриття Vito Pearl White, отримане напиленням порошкових матеріалів, є унікальним для ринку. Поєднані з привабливим дизайном корпусу та ультратонкою передньою панелю, даний котел гармонійно вписується в будь-який інтер'єр будинку. Що стосовно шумових характеристик? Дані котли є значно тихішими від попередньої моделі. Наразі рівень шуму становить 33 дБ. Порівняння з попередньою моделлю – це 40, це на 18% менше. За рахунок чого це досягається? Такі показники досягаються за рахунок вентилятора з частотним керуванням, шумоглушника та новою тонкою теплоізоляцією. Дуже часто котел встановлюють у нас при монтажі на кухні. Там у нас обмежений простір. Що стосується сервісного обслуговування, наскільки він зручний для цього? Якщо ми говоримо про сервісне обслуговування, не потрібно мати відступу з боку. Достатньо для сервісного спеціаліста доступ з фронтальної частини. Тому це дозволяє його легко встановлювати в нішу або кухонні меблі. Звертаємо вашу увагу на важливі відмінності. Значно глибша модуляція, контроль спалювання палива Lambda Pro, новий котел став більш компактнішим, комунікація через мобільні застосунки для сервісного інженера та кінцевого користувача. Отже, судячи з характеристик, даний пристрій є оптимальним варіантом для встановлення в приватних будинках, багатоквартирних забудовах та заміни старих пристроїв. Так, даний котел – це взагалі не модифікація попереднього, а абсолютно нова модель котла. Пропоную зазирнути всередину. Перед вами два котла з відкритими кришками, і ми продовжуємо наше дослідження. Я знаю, що серце будь-якого котла – це теплообмінник. Які зміни відбулися тут? Так, обі наші моделі обладнані теплообмінником із нержавіючої сталі Inox Radial, які вже давно зарекомендували себе як найкращий теплообмінник на ринку. Запатентована конструкція, спірали та використання високоякісних матеріалів робить теплообмінник максимально надійним та ефективним, що підтверджується 10-річною гарантією на нього. А що стосується пальника? Яку він має перфорацію? Я маю на увазі новий котел. Так, теплообмінник Kinex Radial в поєднанні з пальником Matrix Plus з перфорацією з нержавіючої сталі гарантує високу енергетичну ефективність та довготривалий комфорт опалення. Тобто ці конструкційні особливості попередньої моделі були збережені в новій моделі? Майже. Змінилась геометрія теплообмінника, що дозволило збільшити його ККД на 108%. Принцип його роботи та виконання залишились без змін. Які показники в приготуванні гарячої води? Зокрема, швидкість подачі. Стосовно продуктивності ГВП двохконтурних котлів потужністю 19 кВт, вона становить 12 літрів за хвилину. Якщо ми беремо 25 кВт, це 14 літрів за хвилину гарячої води, нагрітої на 30 градусів. Щодо одноконтурних котлів?
Одноконтурні котли мають можливість підключення ємнісних водонагрівачів від 100 до 400 літрів для нагріву гарячої води. Олег, є така поширена думка, для того, щоб отримати комфортне гаряче водопостачання, навісний котел повинен мати потужність мінімально 24 кВт. Ваш модельний ряд починається з 19 кВт. Що буде з комфортом приготування гарячої води? Гарне питання. Хочу звернути увагу на те, що упускають той момент, що 19 кВт – це є потужність на опалення. А на гарячу воду вона становить 25,4 кВт. Це на 33% більше від потужності на опалення. Тому, відповідно цього, вистачає для комфортного приготування гарячої води. Дмитро, хочу для вас та глядачів продемонструвати, як дуже легко демонтувати тепловий блок. Це, я так розумію, для сервісного обслуговування? Так, все вірно. Давайте. Це у нас 4. Так, 4. Під'єднано підключення до вентилятора. А ось і пальник. Так, це пальник Matrix Plus. Він забезпечує стабільне полум'я, оптимальну інтенсивність і, як наслідок, максимально точне регулювання. Вироблення тепла в залежності від поточних потреб. Автоматична модуляція в діапазоні плавно регулює інтенсивність полум'я пальника. І вона підлаштовується під вимоги до температури контуру опалення, які постійно змінюються в залежності від зовнішніх факторів. Таким чином забезпечується ефективна витрата газу і скорочуються витрати на опалення для власника котла. Добре, ми вже розповідали нашим глядачам про автоматичний контроль згоряння Lambda Pro. Чи реалізований він в цих моделях? Так, дійсно, він тут присутній. Можемо звернути увагу, ось це він. Це є одна з найважливіших відмінностей від попередньої моделі. Lambda Pro автоматично підлаштовується під всі типи газу та забезпечує безперервне ефективне горіння. До речі, на яких типу газу працює цей котел? Даний котел працює на природньому газі та зрідженому. До речі, нещодавно закінчилась розробка для можливості роботи на 20% водню. Також нагадую, що для котлів Vitoden 100W та Vitoden 200W вже давно вони працюють на газовій суміші з водним з останнім 20%. Що змінилося в гідравлічній групі? Пропоную зазирнути всередину. Ось наша гідравлічна група, вона оснащена сучасним насосом з частотним керуванням. Ну, я так бачу, що в попередній моделі у нас звичайний насос. Так, все вірно. Також в нас датчики протоку, трьохходовий та теплообмінник на гріву гарячої води. Ну, я так розумію, що в новій моделі теплообмінник має більшу потужність. Так, це вірно, він був збільшений. І ще ми бачимо нашу автоматику, де ззаду також є клемна колодка для підключення датчиків. Ще з самого початку я звернув увагу на зовнішній вигляд котла, а саме на панель керування. Чи став пристрій більш інтелектуальнішим? Так, в новій моделі передбачено не тільки інтелектуальне керування, але й розумне введення в експлуатацію. Новий Vitoden 050W запускається в роботу, в тому числі за допомогою покрокового асистента, який показує послідовність дій. Також, на відміну від попереднього покоління, можна використовувати додаток як на смартфоні, так і планшеті. Головною особливістю системи є наявність вбудованого радіомодуля, що дозволяє підключитись
до домашньої мережі Wi-Fi та керувати ним будь-де та будь-коли за допомогою мобільного додатку IKEA. Олег, давайте покажемо нашим глядачам, наскільки зручно працювати з додатком. Давайте подивимось. Ось наша стартова сторінка. Тут ми бачимо температуру, яка назовні. Це вимірює датчик зовнішньої температури. Можемо відкрити, подивитись, прогноз погоди теж показує. Далі в нас пішли наш контур опалення. Наприклад, це радіатор. Актуальна температура і як вона коригується. Далі в нас є гаряча вода. Також можемо коригувати температуру. Також є функція по витратам газу та енергозбереження. Дивимось, витрати газу нас показує споживання газу по дням, тижням, місяцям та за рік. І по електроспоживанню. Також. Також в нас є повідомлення. Повністю всі зміни, які проходять, змінилась температура, змінився режим опалення, це все фіксується. Далі налаштування. В налаштуваннях ми можемо в профілі подивитись, де знаходиться наша установка, адреса записана. Також ми можемо додати сервісну компанію. Якщо сталася якась проблема, ми відразу можемо перейти в цю закладку і додати контакти сервісних партнерів і відразу звідси подзвонити або відправити емейл. Як бачите, Дмитро, все дуже зручно. Якщо резюмувати все вищесказане, ми маємо оптимальний варіант пристрою для опалення та ГВП, екологічність, надійність та відповідність усім сучасним нормам та вимогам роблять конденсаційний котел Vitadens 050W від Viessmann привабливим як для споживача, так і для інсталятора. Також звертаю вашу увагу на те, що вартість нового котла лишилась в тому ж ціновому діапазоні, що й попередньої моделі. Олег, дякую вам за спілкування. Дякую вам. До зустрічі. Друзі, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити огляди нового обладнання.